Підприємливий каліфорнієць Роберт Вічіно використовує страх перед незвіданим для свого збагачення. Він продає підземні бункери тим, хто бажає вижити у разі апокаліпсису, що за даними календаря Майя станеться у 2012 році. Я не сію паніку серед людей, я не намагаюся посилити страх у суспільстві, я просто шукаю вихід на випадок, якщо це дійсно станеться, і заробляю на цьому гроші. У проект побудови підземних бункерів бізнесмен вклав 200 мільйонів доларів. Заробити планує у кілька разів більше. Уже зараз має по 100 замовлень на день. Вартість місця у сховищі варіюється від 50 до 200 тисяч доларів. Якщо ж апокаліпсис не настане, бункери можуть бути використані з іншою метою, каже винахідник. Ми не знаємо, що буде завтра чи післязавтра. Можливо, настане ядерна війна, чи якась країна вирішить використовувати хімічну зброю. Проте й природа не передбачувана, а ті, хто має бункер, обов'язково виживуть. Якщо ж лиха не станеться, власний бункер можна буде використовувати як туристичну базу, каже керівник проекту. У ньому є все потрібне для життя, включаючи джакузі, тренажерний зал і лікарню.